Будемо сьогодні виливати переляки. Ваша історія, історія хвороби. Ваші поети, спекулянти та маньяки. Ваш сатана, нещасна людина. Церква на вас збиває капітали. Найкраще, що ви вигадали, це гільйотина, навіть Бога вашого взяли і розіп'яли. Що я у цьому світі, просто крім вас тут нічого немає. Все залишається на чорній кіноплівці. Квіти, дерева, птахи і комахи чекають різника на поломані вівці. Життя прекрасне, привіт, не так. Привіт, лузери, привіт, не так. Історія зробилася від вашої відваги. Ваші душі виявили зайвих. Привіт, не так. Привіт, аутсайдери, привіт. Лузери, привіт, не так. Історія зробилася від вашої відваги. Ваші душі виявили зайвих. Життя прекрасне, привіт, аутсайдери. Я жив в цьому спальному районі. 5000 миряв зранку моляться мамоні. Кров Господню зазирають у безодню. Будують драконів на державному борбу. Господь був Бог, заходив у гості. Потрапили із ним на безлюдний острів. Він мав при собі 4 тони капіталу. Я рибні концерти, ранній досвід. Мені сказав нічого до себе. Головне сказав Господь, наші внутрішні резерви. За тиждень був винен мені свої талони. Плюс 10 з кожної церкви. Він сказав усе, що втратив, ще можливо підіграти. Ми не можемо впливати на здобутки і втрати. Та чи це убивці, що ламає нам суглоби, плюс заряджені для нас і нові автомати. Повернемось додому до мирної праці. Та гірше слова лікують медитації. Наше минуле це кохання і хвороби. Життя стимує, юних і здорових. Ніхто нікого не чекає і не кличе. Наше майбутнє безтурботне і обличчя. Наша любов, річка з вірою. Найбільше спокуса залишитися собою. Спробуй заховатися від власної удачі. Ці кола
пекло однаково гаряче. Не так важливо, хто сидить радіоруш. Головне, який ти сам обираєш передачі. Самотність поради несподіваних рішень. Вернувшись додому, питимуть тиждень. Злий і живучий, питимуть падучий. Сидітиму у темряві, лякатимуть тиші. Повернемось додому до мирної праці. Найгірше судомо лікують медитації. Наше минуле це кохання і хвороби. Життя цінує юних і хоробрих. Ніхто нікого не чекає і не кличе. Наше майбутнє безтурботне і вбивче. Наша любов близько з віробою. Найбільше спокуса залишитися собою. Повернемось додому до мирної праці. Найгірше судомо лікують медитації. Наше минуле це кохання і хвороби. Життя цінує юних і хоробрих. Ніхто нікого не чекає і не кличе. Наше майбутнє безтурботне і вбивче. Наша любов близько з віробою. Найбільше спокуса залишитися собою. Львове, доброго вечора! Вас вітає Харків! Вас вітають харківські музиканти! І вас вітає ініціатива «Харків обрав Україну!». Нам дуже важливо було до вас приїхати. Звичайно, ми думали, що вас буде трішки більше, але добре, що ви прийшли. Нам дуже приємно для вас грати. Справді, дуже приємно, тому що Харків і Львів – це два крила нашої країни. Ми всі є співгромадянами, ми всі живемо в одній країні. Нам страшенно важливо нагадати про це один одному. Тому спасибі вам за те, що ви прийшли. Дякуємо. Так, але ми будемо говорити сьогодні про речі не лише приємні, тому що ви самі розумієте, що відбувається в країні і в місті. Так? Ми вам зіграємо кілька таких пісень, умовно кажучи, проблематичних. І, наприклад, наша наступна пісня має назву «Заїбали». Ми тут якось обирали всім народом президента. Не жлобани, ліберали, не єврея, не агента, не баптиста, не масона, не невротика, не гея. Обирати президента – це народна епопея. Обирали, врешті вибрали батури. Запального патріота, героїчної натури. Генерали, кардинали, нагородження паради. Ще би хто не пояснив, а що ви, сука, знову крали? Українська залізниця, внутрі рейки, стрьомні шпали. Заїбали, заїбали, заїбали. Потім знову обирали депутатів у парламент, щоб ходили на роботу і не клали на регламент, щоб не чорні, не з Донецька, не попи, не аутисти, щоб не підари, не баб, головне не комуністи. Обирали по усіх мажоритарках, нас у друзях радикали, трактори на аватарках, воювали по мережі, а спільноти закипіли. Потім бачимо парламент, що це, сука, за дебіли. Українська залізниця, будуть рейки, стрьомні шпали. Заїбали, заїбали, заїбали. Українська залізниця, будуть рейки, стрьомні шпали. Заїбали, заїбали, заїбали.
Стоїмо тепер всі разом, невідомо що робити. У кабіні я не чаю, у парламенті бандити. Але попри всі ці зрани, попри утиски і втрати, вони тут хто відступать, тому далі обирати. Будем далі обирати між ворами та ворами. Головне завжди ходити з бойовими прапорами. Українська залізниця, люди реді, скромні впали. Заїбали, заїбали, заїбали. Хо-хо! Львова, дякуємо! Забудьте всі прокляття й страх, знайдіть десь і праведників в цих містах. Моє слово надійне і тверде, як мій, я все порішаю. Ви просто знайдіть. Але перший праведник піймався на гачок, другий праведник помер від балачок, третього партнери потопили у лені. Найкраща смерть на війні, як на війні. Четвертий знав, що всі мої руця терпе. Перший сім на електричний стілет. Я мій праведник не вірить у творимо, тоді психіатра поміж ними помер. Я знаю, Боже, що таке зло, всі давно все заробло, всі давно чекають кінця. Покажу тут стариться, як подивиться, просто знищу, просто пали, це повніну, темні вали, життя одне, ніяк не мине. Знищу мене, знищу мене. Ми слухали уважно твою волю благу. Наше життя яскраве сонце на снігу. Наші розп'яття кольоровий метал. Ти з нами, Боже, шарлатан мій катал. Шостий праведник ховався від усіх. Сьомий виявився просто все. Восьмий з дев'ятими творили сім'ю. Десятий напоровся на розчатку свою. І ось ми стоїмо серед писами та роси. Слухаємо всі ці безтурботні голоси. Дивимося, сонце поступає з ними. Питань немає, просто пали. Я знаю, Боже, що таке зло. Всі давно, все одно. Всі давно чекають кінця. Тебе тут станеться, як до мене цікаву. Просто знищу, просто пали. Зимовні мури, темні вали. Життя одне, ніяк не мине. Знищу мене, знищу мене. Львова, дякую! Я просто прибігаю.
собаки, Харків, Україна у Львові! Друзі, страшенно вам вдячні. От коли вас не видно, ви ще краще, ніж коли вас видно. Хоч коли вас видно, вас дуже добре. Ми зараз граємо пісню, яка не наша, це наша переробка композиції наших братів по зброї, наших братів по духу і наших братів, в принципі, наших братів білорусів. Це пісня культової білоруської рок-групи «Мроя». Так, я бачу, троє знають, що таке «Мроя», да? Хто знає «Мрою», хто знає Левона Вольського? Ребята, ну ви ж український п'ємот, ви маєте це знати. Ну як же, ну, да, знаєте, очевидно знаєте. Чого не чули, просто не знали, що це Левон Вольський, але будете знати. Тому що це культова білоруська рок-група. Це люди, які, власне, і зробили білоруський рок-н-рол, таким, яким він є сьогодні. І ми зробили свою версію на їхню давню пісню, яку вони зробили ще в 80-х роках. Пісня, яка називається... Ще раз. Да! Що тисне, я не прихильник мистецтва. Мене завжди ламає духовний бізнес і талант, який продається. Я не люблю попсові маневри, пісень, кабацький варіант. Я тих, хто не шкодує свої власні нерви. Я рок-музикант. Рок-музикант старої традиції. Це закони, це позиція. Рок-музикант старої традиції. Це закони, це позиція. Я не люблю поморочених і золотих. Терпіти не можу порожні очі. Слухайте, знайте, я сам із тих, хто жити в темряві більше не хоче. Хай правда наповнить наше повітря. Гітара стригоче, як так. Я вірю в те, що колись повірив. Я рок-музикант. Рок-музикант старої традиції. Це не коти, це позиція. Рок-музикант старої традиції. Це не коти, це позиція. Своїм апаратом. Я це роблю не для понту. Я хочу і далі лишати солдатом тяжкого фронту. Я ніколи не буду третій, думати, не буду далі стати. Я хочу полегти на власному полі. Рок-музикант. Рок-музикант старої традиції. Це не ноти, це позиція. Рок-музикант старої традиції. Це не ноти. Рок-музикант старої традиції. Це не коти, це позиція. Рок-музикант старої традиції. Це не коти, це позиція. Собаки в космосі з Харкова у Львові!
коли ви дивилися останні вісті. Я пробував останню затяжку, і коли ви купували собі попкорни, щоб пересидіти дефолт і негоду. Я продавав свої внутрішні органи, щоб не злопнути від злості і голоду. Удача одна сидить на плечі, та стігне тримати знайці мечі, та стій одяг фінансова віра. Я залишаюсь, це моя країна. Пластик із гіпсокартоном, табак, порошок і суворі портвейни. Хто міг звалити, той давно за кордоном торгує піцею, чистий басейн, свобода, совісті, відкриті ринки. Ловіть свій шанс, все може статися. Я залишаюсь прогрівати будинки, щоб у вас було куди повертатися. Удача волка сидить на плечі, дай свій гетри, пакистанські мечі, дай свій одяг, в'єтнамська війна. Залишається моя країна. Удача волка сидить на плечі, дай свій гетри, пакистанські мечі, дай свій одяг, в'єтнамська війна. Залишається моя країна. Ті, що хочуть наглядати за мною, справляють, як вміють, солодке враження, ховають від мене свою параною, говорять мені про загальне покращення. Все розумію, вміють пробачити, дають паспорти, збирають пожежу, я теж малий, але хочу побачити, як вони будуть один одного жерти. Удача мота сидить на плечі, дай свій гетри, пакистанські мечі, дай свій одяг, в'єтнамська війна. Залишається моя країна. Удача мота сидить на плечі, дай свій гетри, пакистанські мечі, дай свій одяг, в'єтнамська війна. Залишається моя країна. Ти знаєш, що буде, коли вона зникне, переможе ні дощі, до північними містами забиватимуть легені, гаситимуть вікна, вийде вода із холодних кричів, вирвуться біси із підземних сховищ, до її гарячих лів тобі триматися нічим, ти і сам тепер без неї залишатись не схочеш. Бийся за нею, дай за неї, за високий бачити, за розкидані речі, за стільки вкраси, за її образи, за гарячі, холодні прикраси.
публіка, ми вам на завершення зіграємо ще одну пісню. Ну, оскільки ми приїхали з Харкова, ну, треба вам передати привіт з Харкова. Наступна пісня називається «Інстаграм». Потреба довести всім, що він за крок до неба. Він кращий за всіх, він навіть кращий за себе. Він має свій гараж і розуміється на край. Пізнаваний дітьми, як персонаж у Футурамі. Місто, що підіймалися на коксі і траві. Потім вивісить фотку в своєму інстаграмі. Програма і грати, вчорашні члени паде, нині вибрані гарати, шовкові бати, золоті імплантанти, біда, коли країною керують мутанти, бати завжди тебе роблять повноцінним індивідом. Ти маєш нині все, щоб не чутись інвалідом, особиста охорона, персональний фрідом, але що ти компенсуєш цим потужним політом? Давай, давай, їмо! Давай, ебошь, с тобой снова едем, ты всегда исполнен, давай, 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 ебошь, с тобой снова едем, ты всегда исполнен, давай, давай. Усіма помічниками і заморськими зірками. Радія — це вибір між двома мудаками. Свобода просто ще з різновидів реклами. Діти світи поти, не варті і грама. Це появі панорама і пожані панорама. Підлітова дама, тому гроші на карту. Але що тебе хвилює від твого інстаграма? Давай, давай, їмо! Раз. Ще одну говорю, да? Ще одну! Давайте, тому що після нас буде висувати фантастичний колектив. Ви справді не пошкодуєте, я розумію, що почався дощ. Я всіх закликаю, дочекайтеся. Ми зіграємо одну пісеньку, підемо, а після нас будуть висувати дуже хороші музиканти. А для вас зараз за те, що... Хто сказав перший? Хто сказав це слово в множині? Да-да, при студію! Пісня присвячується українсько-китайській дружбі. Давайте, не буду вистрілити, замерзнете! Друзі, дякую, що прийшли, спасибо!
втікачами, що живуть на автостанціях, підвалах, по вокзалах, на батутах, у спортзалах, на товарі, у контейнері і на соснових нах. Кожному китайцеві, що виїхав з Китаю, але всяке слово мама береже і пам'ятає. Складно уживатися щодня з капіталізмом і народним і народним видатним алкоголізмом. Старші із китайців порішили більш не парить, взяли собі у складчину розйобаний і карт. Салон напакувавши задля виїзду з країни, садовини, городини та іншої змівіни. Лося не вкладається між штормами Карпатами, рухаються сторожко осінніми Карпатами, за чорною пітьмою, господньою сурмою, саратською, угорською, смурною шаурмою. 300 китайців до Будапешта, 300 китайців до Будапешта, 300 китайців до Будапешта. Перші на місці підтягнуться і решта. 300 китайців до Будапешта, 300 китайців до Будапешта, 300 китайців до Будапешта. Перші на місці підтягнуться і решта. Китайця є душа, його не прощена. Сниться йому сонячна республіка Угорщина з полями, тополями, піратами і ополями, зоблями, рублями, солодкими коноплями, з попутками і дудками, з фінансовими мутами, дешевими, кошерними, страшними проститутками, з відкритими кордонами, сидачними баронами, майже ще вживаними польськими гандонами. Події вже третю ніч шепочуться, сутінка волочиться, п'яно заморочується, криво посміхаючися кожному китайцю, який їм влаштували китайську окупацію, фігачить по одному, переборюючи в тому, щоб цю китайську наволоч довести до кордону, здати їх на митниці місцевим чи поліції, накупити ж водок, алкоголю і попійці. 300 китайців до Будапешта, 300 китайців до Будапешта, 300 китайців до Будапешта. Перші на місці підтягнуться і решта. 300 китайців до Будапешта, 300 китайців до Будапешта, 300 китайців до Будапешта. Перші на місці підтягнуться і решта. Хто виживе у чорній м'ясорубці, повисне за забрами, бандитизму і корупції, ще буде відправляти документи між арештами, торгувати коксом на вокзалах Будапешта,